Вітаємо вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Митці завжди тонко відчували усе, що відбувається у нашому житті. І зараз ми маємо змогу поспілкуватися з юними митчинями. Це дівчата з художнього коледжу Ангеліна Голуб і Рената Мірошникова. І дуже раді, що ви сьогодні в нашій студії. Ми зможемо подивитися ваші роботи, ми зможемо поспілкуватися і взагалі дізнатися про те, що у вашому внутрішньому світі, що відображається і чим ви можете поділитися. Дівчатка, дякую, що прийшли. Домовляйтесь з чаєм і будемо говорити, будемо спілкуватися, дивитися на ці чудові роботи. Роботи справді у вас вишукані, і я коли подивилася, я здивувалася, як такі молоді дівчата можуть так гарно передавати, так тонко відчувати цей світ. Отож, ви не дарма пішли цим фахом займатися. Тобто, ви не дарма художниці. З яких таких, можливо, молодих, юних років вам захотілося взяти пензлик, взяти папір, чи, можливо, це не тільки папір був, а далі все переходило на полотно і на широкі, на великі формати. Коли це все почалось? Ну, насправді, з дитинства у мене не було чіткої мети стати художницею. Мені чисто подобалося, знаєте, займатися творчістю. Я ходила і на ліпку, і на малювання, малювання піском навіть. Знімала фільми, вигадувала своїх персонажів, локації. Тобто я просто любила займатися творчістю. Ну, а зараз якось так життя повернуло і дуже подобається малювати, писати. Так, а Рената, як у мене майже та ж сама історія. З самого дитинства я спочатку ніяк не хотіла працювати, мабуть, у цій сфері. Я навіть про це спочатку не думала. Я хотіла бути звичайною касиршею. Нічого. Це було моє дитинство, сидіти і пікати продукти. Але потім я пішла в студію малювати, і мені це дуже сподобалося. У мене була дуже довго мрія бути дизайнером одягу. І потім, вже коли мені виповнилось 15 років, і це був 9 клас, я вирішила поступати у коледж, навчатися, отримати основні знання і потім направляти себе. Зараз думаю, куди і подалі навчатися і працювати так у цій сфері. Але ж ви знаєте, дівчатка, що художникам зараз непросто. Ну і непросто взагалі нам всім. Але художником, мабуть, особливо, тому що і раніше цей вид мистецтва, він не такий був запитаний, як хотілося б. Тобто ви можете написати чудову картину, але вона не зразу купиться. І вона може десь стояти на виставці, всі будуть милуватися, але то не хліб, як то кажуть. І справді для таких робіт треба свій час. Чи готові ви до таких випробувань? Випробувань, а митці, вони їх постійно зазнають. Ну, якщо чесно, я не уявляю своє життя, знаєте, десь в офісі. Тобто мені постійно хочеться створювати щось нове, я ненавиджу монотонну роботу. Тобто мені постійно, от я писала цей натюрморт, копію, точніше. Я от через дві неділі вона вже мені чесно набридла. Тобто я не зможу, знаєте, якось так постійно, монотонно щось робити. Ну, для дівчаток може й непогано. Це дуже добре, коли дівчина знайшла себе, так, і вона може і продавати, а можливо, так буде в Україні, що все повернеться трошки іншим чином, і художники нарешті будуть запитаними, і їхні роботи будуть в ціні, і справді будуть люди не лише дивитися і надихатися, а зможуть іще і купувати, буде спроможність в українського народу. А чому би ні? Чому б не купити таку картину, так, і поставити у себе вдома, наприклад. Ну, тобто я вважаю те, що на кожного художника знайдеться своя аудиторія, покупець, і обов'язково кожен зможе знайти себе в якійсь сфері, і навіть якщо будуть якісь переживання про роботи, що їх ніхто не купляє, то мені здається, це таке життєве випробування, яке кожен повинен пройти. І, звісно, будуть якісь складні періоди і якісь випробування, мабуть, емоційні переживання, але все одно, я думаю, ми знайдемо себе. Молодці, оце готові. Добре. Ви готові до усього. Це дуже добре, що ви одразу замотивовані не на те, що все, ви будете зірки з неба хапати, а що може бути по-різному, що ситуація складається так, як від вас, можливо, це і не залежить. Але ви можете її повернути так, як вам буде зручно і так, як буде необхідно. Це дуже добре. Роботи ось ці виконані в таких особливих техніках. Ну, ви розкажіть трошки про технічне виконання, про те, як саме писалися ці роботи. І тут ми бачимо темне тло, дуже гарне. Ця робота, це робота Ангеліни, а та робота Ренати. Так? І ми можемо якраз побачити трошечки про них. Розкажіть.
Розповідай, чи так, я? Ну, добре, давай. Це копії, це у нас було завдання в коледжі написати копію. Ну, так, копію я якби нічого не можу розповісти, але я можу показати натюрморт, там, де вже якби, натюрморт, техніка. Натюрморт, оцей другий, так? Так, да, оце мій натюрморт, це з гарбузом, я сама його ставила, да, і це не копія. Ага, так, ми давайте подивимось ближче. Ось такий чудовий натюрморт, а дуже класично виконаний. Це гарбуз, тут яблука, може бути якась склянка, чи ваза, чи да, щось ще. Такий. Угу. Да, ось синій натюрморт теж завдання з нашого коледжу. Чудово, чудово да. Виконано. І треба було поставити і тло обов'язково, щоб відтіняло те, що у вас так, є на передньому так. плані. Це контрастні кольори, якраз таки оранжевий і блакитний. Угу. Контрастні. Такі завдання виконують студенти і дуже пишаються вже потім виконаною роботою, особливо якщо вона пішла одразу, так. не завдавала багато клопоту, якщо ніхто там не з'їв ті яблука, не забирали. Або не згнили. Так, або не згнили. Скільки це часу треба писати, щоб він був такий свіженький, як одразу? Ну, насправді, от дві неділі от я писала, після двох неділь мені трішечки, знаєте, вже набрид. Але мій вчитель каже, давай, прописуй, це зміни. Думаю, а хто ваш вчитель? Мій вчитель, вибачте, трішечки цей. Угу. Ну, у вас насправді ж багато викладачів, так? Багато кожен викладачів. З них, мабуть, щось своє може додати до будь-якого так. предмету, який ви вивчаєте. Це може бути як щось з малюнку, чи це з живопису, чи з графіки, а ви ж багато чого повинні пройти. Який, до речі, предмет найулюбленіший у вас зараз? Найулюбленіший, мабуть, живопис. Мабуть, живопис, тому що... От у нас на живописі ми ставимо натюрморти, це все проходимо, це саме відчуття. І кожен натюрморт як відображає стан, ось який час у навчальному році. Ти ось живеш, у тебе якісь події в житті, і все, що ти відчуваєш, ти це ж теж переносиш на холст. І навіть якщо це звичайна постановка, все одно це відчувається. Так же само, як і з цими роботами-копіями, це був в нас урок, і це були технології живопису на першому курсі, і нам розповідали, як ґрунтувати холсти, щоб ми змогли самі це робити. І мені здається, це дуже важливі знання, які ми зможемо використовувати, які ми використовуємо, щоб було легше, щоб ми знали, як все побудовано. Mm-hmm. З чого є холст, з чого краски, з чого фарби, з чого, як все є. Нам розповідали, як переносити це на холст, як працювати. Це копії голландських натюрмортів, тому я думаю, це теж важливо. Нам казали, що копії – це теж важлива частина навчання, тому що ми тоді розуміємо, як художник, який писав ці роботи, як він це прописував, і коли ми дивимося на інших художників, ми можемо собі щось брати і використовувати потім у своїх роботах. Так, ну це вже ті роботи, які зараз тут у нас є в студії, це вже ті, з якими ви працювали від початку і до кінця, які поставили, і так, ті так. натюрморти, які вже вам захотілося написати вже самим. Тобто так. це ось такі кольори. Ну дуже класно, що різні техніки у вас, дівчатка. А у Ренати це своя техніка, у Ангеліни своя, і дуже добре, що ви використовуєте різні. Ми можемо побачити тоді, наскільки ви творчі, наскільки ви особливі, і кожен художник, він по-своєму все це бачить. А от у Ренати тут зелені кольори з жовтим. У мене зелені кольори, це був натюрморт, як якийсь домашній, такий хотіла поставити, як у бабусі за чаєм. Прийшла додому, вона там в'яже щось, нитки, лимон, чай, і ось хотіла якусь таку атмосферу передати, і мені здається, якраз так і вийшло. Чудово, дуже так затишно вийшло. І обидві роботи, вони по-своєму цікаві. Там натюрморт осінній, так відчуваються зразу фарби осені у Ангеліни. У Ренати так хочеться зразу приїхати до бабусі і випити чашечку чаю. Ну, насправді, дуже класні такі почуття виникають, коли дивишся на ці роботи. І ти розумієш, що у нас настільки чудові є молоді, талановиті люди, які можуть навіть брати участь уже в виставках. Я, до речі, вас вітаю, дівчатка, що ваші роботи потрапили на виставку, так, що ви змогли, ви можете багато чого, і ви ще зможете більше. Ви представили ще і нам фото своїх робіт, ми ще зможемо
побачити, от, наприклад, роботи Ренати зразу. І так, а потім подивимось на Ангеліні роботи. Справді цікавий підхід. Зараз тут є такі. Це ось це тут у вас це, написано, що це Україна. Що про що це? Це як мрія, справжня мрія, мабуть, усіх українців. Це наш весь світ, так? Так, це, так, мабуть, мрія усіх українців. Це був, мабуть, навіть не художній, мабуть, підхід, як зі сторони колажу. Зараз у нас є уроки дизайну, ну не дизайну, а інформатики. Ми там вивчаємо ілюстратори, фотошоп, які теж використовуються в дизайну. І у нас було завдання колажу. І я спробувала зробити це на папері, а не у програмі. І це ось така мрія для всіх українців. Спокій, без країни-агресора, який не буде нам заважати спокійно жити. А дуже у вас такі ніжні кольори скрізь, ми бачимо. Такі от, оце банани, наприклад, так дуже добре вимальовані. Ну, цікавий підхід, насправді. Я хотіла запитати, Рената, вам дають якусь техніку, в якій ви працюєте? Чи ви можете потім для себе вже робити будь-що? Чи дозволяєте ви собі пофантазувати і написати те, що хочеться, а не те, що вам дали в завданні? Я вважаю, що це як дві окремі речі. Обов'язково треба вивчати. Ну, наприклад, я вчуся у коледжі, і в нас є завдання, і я вивчаю там академізм, основи. Ми зараз вивчаємо те, що нам знадобиться у будь-якій сфері живопису та мистецтва. І це ми вивчаємо, і це теж дуже важливо. На композиції ми вчаємо різні жанри, і це теж може бути будемо використовувати в майбутньому, коли кожен буде розуміти, в якому жанрі захоче писати. А також, коли я вже доробила ці роботи для коледжу чи роблю для себе відпочинок, можу пописати щось, те, що я відчуваю, те, що хочу. Не обов'язково, щоб це було щось дуже гарне, але просто як відобразити свої почуття на холст чи папір. І це, мені здається, дуже важливо для розуміння себе також. Так, звичайно, треба себе теж відчувати і пробувати написати, аби виробити свій почерк, аби вже потім ваші роботи відрізнялися від усіх. І щоб це такі були особливі. Ангеліна, ми зараз подивимось на ваші роботи. Давайте. І дуже цікаво також дізнатися, що ж ви хотіли передати. Ну, у вас взагалі там все в таких яскравих фарбах. Так, це у нас була практика. Це перші роботи мої масляні, масляною фарбою. Ось. Це я знаходила, намагалася вивчати цю фарбу як олійну. Ось. А чим подобається найбільше вам, Ангеліна, писати? Олія, це чи ну зараз так багато з'явилося, акрилом можна користуватися, швидко висихає, немає мороки, раз зробив собі все. А є такі академічні, скажімо, набори, коли пишеться все класично і треба дотримувати технології, чи вам це дають і чи вам це подобається? Ну, мені подобається олія як матеріал. Зараз я її, правда, вивчаю, я її ще не осягла, не можу так. Але дуже подобається олія. Вона така, знаєте, м'якенька, така, можна і, правда, розвести її з розчинником і буде як акварель. Можна навпаки, без розчинника і буде, як, знаєте, такі жирні мазки, текстуру можна прописати. Тому мені дуже подобається, що є якесь, знаєте, різнобарв'я. Тобто не просто от як акварель, знаєте, така вона. Так, акварель теж складна, досить таки складна фарба. Нею, щоб працювати, треба вже мати, мабуть, досвід. Бо все ж, як то кажуть, любить прозорість. Ця акварель, ти дивишся на неї і бачиш, що вона просто повинна сяяти. Коли вона вже сіріє, то вже не той ефект. Вже якось вже видно, що художник там почав затирати, а це вже не те. А з олійними фарбами там простіше, мабуть. Тобто можна щось додати, через деякий час повернутися до неї і ще прописати зверху, і нічого. І, тобто буде така об'ємна, просто дуже гарна робота. Чи часто ви щось перемальовуєте, переписуєте? Ну, ось натюрморт оцей з якийсь гарбузом. У мене там було яблуко. І викладач мені сказав, Софіано, що йому тісно там. І яблуку? Яблуку тісно, да. Повітря там немає, ну, воно задихається. Я, ну, думаю, ну, я ніколи так, знаєте, не видаляла щось. І для мене це було таким, знаєте, досвідом цікавим. Тому я так здивувалася, це було так легко. Я просто, знаєте, це тло, раз-раз, і все, яблуко як не було. І взагалі мені так сподобалось. А і що, правий він був?
Так. Там не треба було те яблуко. Не треба було. Я б дивилася, думаю, ну як я могла туди його втуснути. А бачите, як добре. Так. І чудово, що ви слухаєте викладачів, тому що, ну, по-різному буває. Буває, що художник вже настільки переріс себе, що він вважає, що, ну, так буде краще, якщо я покажу ось саме так. І нікого не слухає, нічого вже йому не треба. І випрацьовує себе, на своїх власних помилках вчиться і показує такі інші результати. Рената, як мені з вашим досвідом? Мені здається, те ж саме. Я згодна з Ангеліною. Вибачте. Те, що... Відчайок. Добре, дякую. Те, що викладачі, звісно ж, знають, мабуть, як буде краще, тому що в них більш досвід, і вони не намагаються нам зробити поганіше, вони знають, як буде краще, і допомагають. Не. Дівчаточка, а скажіть, ось з війною щось змінилося в ваших роботах? З тим, як зараз ви переживаєте події? Чи щось пишете таке? Ну, от я бачила такий жанр плакату, був. Це теж пов'язано з тими подіями. А щось, може, з живописом пов'язане? Ну, от я, якщо чесно, з легкою заздрістю, знаєте, дивлюся на людей, які можуть робити якісь картини, темою якої є війна. Тобто, не знаю, для мене це наразі складно, якось важко. Тобто, мені хочеться більш, знаєте, якісь пейзажики, натюрмортики. Я якось не можу себе зараз в цьому напрямі. Ну, ви знаєте, так, кожен переживає по-своєму. І якщо ми віддаляємось від того жаху, то, можливо, ми тим самим себе трошки підтримуємо, так. Тому що життя і ота творчість, і краса, сонце, повітря, і те, що нас оточує, воно нас тримає на плаву. Так. Я згодна з Ангеліною, мені здається, ну, це добре, якщо Ангеліні так легше, це головне. Я думаю, мені б теж дуже хотілося писати на якісь такі, це дуже серйозні теми, але я переймаюся, що я можу зробити щось не так. І якщо я щось не зможу відобразити всі свої почуття на 100%, а життя після початку повномасштабної війни дуже усіх змінилося, і просто кардинально. Усі емоції, усі відчуття, і все сприймається зовсім по-іншому. І мені здається, навіть усі відчуття відображаються навіть в звичайних наших роботах, таких як натюрморти, якісь переживання, страх. Теж вони є, але просто вони на іншу тему. Угу. Дівчаточка, я вам дуже дякую, що ми сьогодні мали змогу подивитися і доторкнутися до вашого особистого, до того, що вам спадає на думку, до того, що ви хочете показати, до цих чудових натюрмортів, до вашого світосприйняття. Це, ну, просто чудово. І те, що ви пишете, це насправді надихає, бо дивишся на ті кольори, дивишся на ту фактуру, на те все, що прописано, і розумієш, що життя продовжується, життя чудове, і життя може бути не насиченим. Ну, наостанок хочеться почути від вас побажання для українців. Ну, давайте, Ангелінечка, з вас так, почнемо. Так, да, хочу розказати. Це, правда, може легко сказати, важко зробити, але давайте не розкисати. Підтримувати близьких, підтримувати нашу економіку всіма можливими способами. Навіть 6 гривень будуть дуже великим внеском для... Може, ви врятуєте чиєсь життя, знаєте, 6 гривень. Так що не треба недооцінювати себе. Ось. І найголовніше – це вірити в нашу перемогу, вірити в наших захисників, захисниць. І все буде добре. Все буде Україна, як то кажуть. Так, дуже дякуємо. Чудові побажання. Ренаточка. Я вважаю, що це дуже правильні слова. Те, що кожна гривня може спасти життя. І навіть якщо є невеликі гроші, якщо у вас є там 2 гривні, 3 гривні, хоч якісь, є, ну, це дуже важливо, мені здається, теж. Якщо кожен скине по 1 гривні, то вже буде дуже багато грошей, і вони підуть для наших ЗСУ, для лікарень, для людей, які потребують ці гроші і які ви потрібні. Здавайте на благодійність, мабуть, якісь речі, які вам не потрібні, допомагайте, я не знаю. Просто максимально робіть щось, все, що ви можете. Ми з Ангеліною робили окопні свічки для воєнних і віддавали, і мені здається, це дуже, дуже важлива також річ. І якщо хтось це теж може, це було б дуже файно, мені здається. Просто треба збирати картон, жестяні банки, і якщо вони у вас є, передавати. І люди будуть це робити і потім відправляти для наших захисників, і це дуже важливо.
Слава Україні! Героям слава! Дівчаточка, я вам дуже дякую, що прийшли до нашої студії, що ми змали змогу подивитись роботи, насолодитись цим мистецтвом, творчістю і тим, що ви нам сьогодні показали. Приємно, що ви такі небайдужі, що ви такі щирі українки і зараз теж переймаєтеся і берете участь у тому, щоб наближати нашу перемогу. Тому всі разом тримаємося. І, звичайно, віримо. Віра – це найголовніше, що повинно бути. Дякуємо, будемо чекати вас ще у нашій студії, а ми зустрінемося за декілька хвилин.